Вітаю, дорогі телеглядачі! Ви дивитесь телеканал «Лот» в ефірі «Тема дня». Ми працюємо у прямому ефірі, тож у будь-який момент ви можете долучитися до нашого обговорення. Телефонуйте до нас у студію за номером 050-210-08-98. Ви можете у будь-який момент долучитися, поставити своє запитання або висловити свою позицію з приводу тих тем, які ми обговорюємо тут у прямому ефірі. Ну а сьогодні у нас у гостях Ігор Чорний, головний лікар комунальної установи «Сєвєродонецький центр первинної медико-санітарної допомоги. Ігор, добрий вечір. Доброго вечора. Ми вже на перший день обговорюємо медичну реформу, і вона почнеться саме от з первинної ланки, так, з установи, якими ви опікуєтеся, так, у Сєвєродонецьку зараз. Як вони представлені? Хотілося почути новичку характеристику для початку того, як саме первинна ланка представлена у Луганській області. Добрий вечір усім. Кількість центрів первинної ланки в області складає 16, по одному в містах і районах. В місті Лисичанськ, в силу того, що це досить велике за протяженням місто, це 2 центри. Оскільки я є головним лікарем Сєвєродонецького центру первинної медико-санітарної допомоги, скажу, що в нас в місті існують 6 амбулаторних відділень, в склад яких входить 17 амбулаторій. Загалом по області 128 лікарських амбулаторій та 236 фельдшерсько-акушерських пунктів. В склад центру Сєвєродонецького входить також 2 фельдшерсько-акушерських пункти. Забезпеченість амбулаторіями на 10 тисяч міського населення складає загалом по області 1,2, в цілому по Україні 0,9. Сільське населення – це 3,3, в області по Україні 3,8. Укомплектованість штатних посад сімейних лікарів фізичними особами по області складає 66%. Правильно я вас розумію, 66% це вистачає, і тобто понад 30% це все-таки є потреба в кадрах? Цього не вистачає, з самої цифри випливає нестача в цілому по області. 30% кадрів лікарів, і український показник загальноукраїнський 72,4%. Що є в Сєвєродонецьку, це укомплектовано 73,6% лікарів. Середній медперсонал, тобто медичні сестри, фельдшери, показник дещо кращий – 86,7%. Співвідношення штатних посад сімейних лікарів до сестер загальної практики при нормативі 1,2 в Сєвєродонецькому центрі, відповідно, такий показник і є. В цілому по Україні 1 до 1,14. Тобто значно не достає до показників кількості середнього медичного персоналу. В цьому ситуація по області така, що все-таки є необхідність у нових кадрах. Зараз чи можна говорити про якісь тенденції? Все-таки збільшується кількість лікарів, які приходять на міста? Це чи навпаки є тенденція до того, що ці цифри будуть зменшуватися? По Сєвєродонецьку, принаймні, так от є перспектива, є нові кадри, які приходять, хочуть працювати? В цілому вже звучало, що нестача складає близько 30%. На жаль, поки що ми не спостерігаємо позитивних тенденцій. Охорона здоров'я на первинній ланці і взагалі в значній мірі утримується на кадрах пенсійного, предпенсійного віку. Можливо, що ті зміни, які ми очікуємо від реформи охорони здоров'я, дещо покращать ці показники. Сподіваємось на це.
Якщо говорити про, ну, напевно, навантаження, так, для тих лікарів, які працюють, от наскільки часто люди звертаються саме за первинною ланкою, яка буде реформована? Ну, наскільки часто? Мабуть, що за потребою звертаються усі. Хоча ми свідомі того, що дехто і відкладає своє звернення в силу матеріальних складнощів. Ну, навантаження на лікарів у нас перевищує ті показники, які, ну, прийнято. Якщо казати про первинний рівень, це близько 2000 осіб передбачено на дільниці. На сімейного лікаря, так? На сімейного 2000 лікаря чоловік у на місті, сімейного лікаря. У селі 1700. По Сєвєродонецьку цей показник складає 2930 осіб на одного лікаря. Ну, по області він коливається в різних регіонах, але усюди перевищує цей нормативний показник в силу вищесказаного. Неукомплектованість штатів. Також дуже важливе запитання, так, це технічний стан і умови, в яких працює людина, лікар або медичний працівник, так, і в яких знаходиться пацієнт. Тобто, фактично, ремонти будівель, в яких знаходяться амбулаторії, кабінети сімейних лікарів і інші установи. Зараз в якому вони етапі, чи є якісь дані, скільки потребують ремонту амбулаторій? Ну, взагалі-то, якщо казати, починати з Сєвєродонецького центру первинної медико-санітарної допомоги, я вважаю, що той рівень побутових умов, скажімо так, який існує в наших амбулаторіях, він досить на достойному рівні. Ну, незважаючи на це, ми спостерігаємо останні роки, а особливо в текущому 2017 році, значне покращення, так скажемо, побутових умов, заходи енергозбереження, заміна опалювальних систем, заміна старих вікон на металопластикові. Ремонт приміщень, ремонт холів, кабінетів лікарів, установка кондиціонерів. Ну, тобто, якщо казати про це, є позитивні моменти, і особливо, якщо це зрівнювати з тим, як було на протязі багатьох років до цього. Чи є такі самі позитивні моменти в устаткуванні медичним обладнанням? Так, важлива і, ну, така серйозна частина реформи – це саме, ну, таке осучаснення, так, коли все має робитися там в електронних базах, має бути комп'ютери, аби все вносити в єдину якусь базу, є хелс, яке має працювати по всій Україні. Угу. Ну, і зрозуміло, що для цього так у кожного сімейного лікаря має бути комп'ютер, ну, якесь хоча б там базове оснащення. Зараз цим як? В цілому по області, за даними, які я маю, придбано було 90 комп'ютерів, що до Сєвєродонецького центру у нас це 40 ноутбуків, які розподілені між лікарями. І зараз з Укртелекомом є домовленість про підключення до мережі інтернет. І таким чином ті важливі передумови для створення і
електронної бази учету пацієнтів в системі e-health і фінансування первинки, яка передбачає електронний обіг документації, зв'язок з центральною радою. А зараз 40 комп'ютерів. Це в цілому максимально необхідно? Чи є ще необхідність в тому, аби докупати якусь техніку саму комп'ютерну чи медичне обладнання? Поки що маємо, що маємо. В ідеалі це оснащення кожного сімейного лікаря комп'ютером, в додаток до того ще регістратури, кожен регістратор, статистика, все це зав'язане між собою і в єдиному, так скажемо, електронному просторі з централізованими структурами. Тим не менш, поки що будемо обходитись цією кількістю. Деякі лікарі будуть вдвох робити за одним автоматизованим робочим місцем. В цілому показник такий, що кожен лікар має бути укомплектований автоматизованим робочим місцем. Також казали і про те, що чи не у кожного сімейного лікаря має бути свій автотранспорт, аби на виклик людини так він міг приїхати. Ну, якщо по місту, так, то це більш-менш зрозуміло. Якщо от в сільській місцевості один лікар, 1700 людей, тобто зрозуміло, що це не одно село, це декілька. І аби доїхати, а вже трохи складніше, ніж по місту. В цьому плані також значно покращились показники на протязі останніх років. Було отримана велика кількість нових одиниць автотранспорту. У нас в центрі це 8. Ви праві, в сільській місцевості це так і є, на кожного лікаря одиниця автотранспорту. В місцевості, в місті це такої потреби ми не маємо, і та кількість, яка є для виконання функціональних обов'язків, достатньо. Ми задоволені тим, що у нас практично повністю оновлений автопарк, вже устарівший автотранспорт, морально і фізично списаний, і зараз на нових сенсах проходить обслуговування. Ну і ще один момент хотілося б дізнатися, поточнити. Зараз, коли вже прийнято хоча б один законопроект про медичну реформу, так з'явилося багато таких незрозуміло, чи то правда, чи то ні, але таких заяв досить кричучих і про те, що будуть закриватися там амбулаторії, фельдшерські пункти там в маленьких селах, і що через те, що звідти є моменти, коли виїжджає до міста молодь. І там взагалі ледве люди не залишаться без лікарської допомоги, чи там буде якийсь лікар по скайпу, який буде за 200-300 кілометрів від того села. Наскільки це все ж таки відповідає дійсності? Ну, я своїм особистим, так скажем, уявленням і баченням поділюся. Ви знаєте, яка політична ситуація в країні. Той, хто намагається мати більше влади, переважно критикує. Я не хочу, так скажемо, апологетом якоїсь із сторін виступати. Ну, от об'єктивно, як я дивлюсь на ту нормативну базу, яка вже є, не передбачено скорочення медичних закладів, можливо, перепрофілювання
в силу різних причин. Що особливо турбує людей? От як буде тепер надаватися медична допомога? Чи платно за все і всюди? Ну, розмежувати все-таки на первинній ланці, первинна допомога, чи буде вона безкоштовна? От якраз стосовно первинної допомоги і декларують необхідний рівень надання саме безкоштовної, безоплатної первинної медицини при зверненні пацієнтів за допомогою. Крім того, направлення з первинного рівня на дуже вузькоспеціалізованих, так, я вимаю, спеціалізованих, так, спеціалістів другого рівня, також за направленням сімейного лікаря, коли в тому потреба виникає, передбачений об'єм оказання необхідної допомоги медичної і на другому рівні. В тому разі, якщо пацієнт сам звертається, от йому не захотілося проходити, так скажемо, спочатку сімейного лікаря. Або, можливо, немає договору. Я так розумію, що це ж має бути кожна людина заключити договір з сімейним лікарем, і тоді вже у нього вона може спостерігатися і отримати безкоштовну лікування. З різних, так скажемо, причин. Тоді це передбачає оплату надання вторинної медичної допомоги. Що стосується надання психіатричної, гінекологічної допомоги, то прописано безоплатне надання її, незалежно від того, сам пацієнт звернувся чи був направлений з первинної ланки. Тобто скорочення не передбачене, але ж в силу різних причин може бути перепрофілювання. Десь недоукомплектований кадрами якийсь медичний заклад в глибинці. Але маючи на увазі ваші цифри, все одно і зараз є недоукомплектування у Луганській області. Так, ми ж за це вже казали. Є. А в цілому, от ми згадали про те, що на первинній ланці все буде безкоштовно. Тобто, от уся ланцюжок хотілося б так трохи дослідити, так? Ви зсередини це краще розумієте. А якщо у людини є якась скарга, вона приходить до свого сімейного лікаря, з яким в неї має бути договір. І вже лікар повністю безоплатно має все перевіряти. Я так розумію, що і аналізи можуть бути безкоштовні. Це тема дискусійна, так, прописано, але от на даному етапі центри не укомплектовані обладнанням для проведення лабораторних досліджень. Тобто свого часу, коли ми проводили розподіл між первинкою і другим рівнем надання, ми не ламали як от, до основання, а затем ці відношення. З первинки пацієнти направляються до лабораторій, безкоштовно, частіше за все, обстежуються, хоча амбулаторії, лабораторії на даному етапі не входять до штатного розпису, до складу центрів надання первинної допомоги. Але ж ми співпрацюємо з вторинкою. Як буде далі, будемо дякувати Господу, у нас добрі стосунки в мережі колег. Будемо якось домовлятися, вирішувати, поки що нас не, як там прописано по реформі, не укомплектували
необхідним обладнанням для проведення лабораторії. Це має бути гроші з бюджету чи гроші власній лікарні на те, аби закупити оці все устаткування? Це має бути фінансування централізоване первинки. Медична рада, ви проводить обчислення, скільки буде коштувати капіталізація, так скажемо, капітація кожного звернення до сімейного лікаря. На даному етапі це передбачається фінансування в розмірі 370 гривень на одного пацієнта в рік, помножено на кількість обслуговування у конкретного сімейного лікаря. Для цього і передбачені ці договори, декларації так звані. Як вони виглядати будуть, ще чим більше пацієнтів у лікаря, тим більше в нього буде коштів. Ну і це як стимул краще працювати, так? Бо як краще працюєш, більше задумка в тебе така, пацієнтів. Задумка така, але ж не тільки кількісні показники, а й якісні мають виконуватись. І за цим і розроблена система з тим, щоб пацієнти зверталися і заключали ці контракти, получали той рівень надання медичної допомоги, який вони вважають необхідним для себе. Коли цього не отримають, то, думаю, кількість пацієнтів зменшиться у лікарів, де не буде порозуміння в цьому плані. От і такий можу економічний так багато важель. Говорили про те, що має бути зараз, чи є якісь чи то план, що має бути зроблено в найближчі роки, так, аби от зробити все, що було прописано, і що має бути на первинній ланці, що має бути звільнено. На даному етапі актуальним є ведення системи eHealth, тобто електронного спостереження пацієнтів. В неї буде вноситись інформація про заключення оцих декларацій, договорів між сімейним лікарем і пацієнтом, формування так званих зелених списків, скільки до якого лікаря передбачено звертатися пацієнтів, скільки буде він обстежувати, лікувати. Навантаження, так, на кожного лікаря? Да, і таким чином централізоване буде фінансування цієї кількості пацієнтів. От для цього необхідна комп'ютеризація, за що сказав, підключення, автоматизовані робочі місця. Автоматизовані робочі місця, підключення до інтернету і зв'язок з центральною. З приводу самих лікарів, там будуть якісь курси, ну, як от в цій системі працювати, бо все ж таки це нововведення, можливо, не всі, ну, до кінця розуміють, як вона працює і як з нею правильніше що, буде співпрацювати. Що є сімейний лікар? Ну, за фактом, це терапевти дільничі і педіатри, які пройшли курс спеціалізації з тим, щоб, як це передбачено, ведення пацієнтів від народження до скільки кому народу відведено. Тобто, ну, так це передбачено. На даному етапі у нас поки що реально педіатри надають медичну допомогу дітям, а хто прийшов в сімейну медицину з дільничих терапевтів, так як це було людям старшого віку. В
перспективі передбачено таким чином. Від нуля до смерті спостерігати, вести, обстежувати, лікувати пацієнтів. Ну, для цього існують у нас курси підвищення кваліфікації. І ну, реально на даному етапі, я вже казав, ми добре співпрацюємо з вторинною ланкою, не бере на себе відповідальність сімейний лікар, там якісь непрості питання вирішувати, хірургічні чи гінекологічні і таке інше. Так, профілю. А далі будемо дивитися. Тому так, що... ну, подивимося, як це буде реалізуватися. Бачимо, що ще багато треба зробити. Я думаю, що обов'язково ми ще про це поговоримо на етапах реалізації цієї реформи. Дякую за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Дякую вам. Я нагадаю нашим телеглядачам, що у нас у студії був головний лікар комунальної установи Сєвєродонецький центр первинної медико-санітарної допомоги Ігор Чорний. Для вас у студії працювала Олеся Вакуленко. Ми побачимося вже у наступних випусках.